Слава Україні! Колись в Ін'язі на першій лекції з педагогіки один чудовий такий молодий професор починав свій, скажімо, курс з такого анекдота радянського. Значить, приїжджає комісія в дитячий будинок, запитують хлопчика: «Хлопчик, як тебе звуть?» «Ваня». «Ваня, яким ти хочеш бути?» «Не знаю». Вони дівчинку запитують: «А тебе, дівчинка, як звуть?» «Надя». «Надя, яким ти хочеш бути?» «Бути?» «Не знаю». Ну, вони збирають педколектив, от, і кажуть: «Як це так в соціалістичній країні, яка рухається до комунізму, діти не знають, ким вони хочуть бути. Треба попрацювати». Приїжджають через місяць. Запитують: «Хлопчик, ти ким хочеш бути?» «Космонавтом». «А як тебе звуть?» «Не знаю». «Дівчинка, а ти ким хочеш бути?» «Космонавтом». «А як тебе звуть?» «Не знаю». До чого я це все розповідаю? Ви от зараз ставте лайки, там, поширюйте це відео, да? От, через що нам це потрібно дуже, щоб нас було більше. От. І одночасно з цим ставте запитання. Так от, запитання мені поставив один із глядачів, дуже таке серйозне. Я старався так з гумором відповісти на нього. От. Запитання було про те, як вийти з впливу російськомовного інформативного простору, з цієї російськомовної матерії. Ну, якщо це в селі, то це взагалі просто через те, що в селі люди розмовляють українською мовою. Номінально, майже у всіх селах України, навіть на сході України теж. От. В містах ситуація буде складніша, от. Але зараз вже, ну, вона поліпшується. Перше, що можна зробити, це, звичайно, відмовитись від всього російськомовного контенту, типу телеканали і так далі, радіо, це можна продовжити. Здається, з цим вже теж справа ліпша. Було гірше до війни, зараз вже ліпше. Але все ж, в Ютубі дуже багато сміття російськомовного. Причому, як вам сказати, ну, за допомогою рекомендацій Валерія Курінського, якому, до речі, сьогодні було б день народження, чи у якого, є день народження, його сьогодні день народження, в принципі, він в українській постпсихологічній автодидактиці, він дає багато, масу інструментів, як війти в простір інших, скажімо, іншомовних країн, да? І іншомовний контент. Як це робити? Він пропонує, ну, як мінімально, да, взяти три мови, вивчати три мови. Да, візьмемо англійська, да, потім німецька, от, і французька. Значить, перше, що ми робимо, це, звичайно, переходимо на українську мову. Потім починаємо займатися автодидактою і вивчати ці три мови. До речі, тут ще можна додати ту ж саму автодидактику, да? Десь поставити автодидактика Курінського, да? Постпсихологічно, для того, щоб що зробити? Щоб навчитися головному, це генерувати інтерес. Через те, що без інтересу нема ні кохання до, як взагалі в широкому сенсі кохання, і нема закоханості в предмет. Немає відчуття в той предмет, який ми хочемо вивчати, яким ми хочемо займатися. Тому от питання інтересу – це якби ключове. Дивіться, якщо ми будемо займатися однією мовою, ми постійно будемо втрачати цей інтерес. Поекспериментуйте на собі. Візьміть підручник і подивіться, як довго ви будете ним займатися, з цим підручником працювати, як довго буде цей інтерес у вас тривати. Тут от купуєш нову книжку і помічаєш, що через там якихось 15-20 хвилин все вона вже якби не така, ти вже до неї звик. Оце ця хабітуація, яка є в нас, звикання, яке закладено в нас апріорі, в нашу природу. І цього не потрібно боятися, але потрібно цим користуватися, тим, що радить Курінський. У нього дуже багато цікавих порад, як актуалізувати, як він називає. Я говорю це
генерувати цей інтерес для того, щоб потім можна було його вже згенерований переносити з одного на інше. Так от, якщо ми будемо займатися тільки однією мовою, англійською, ви постійно будете робити, наприклад, англійською, німецькою, французькою, немає значення, японською. Ви будете завжди, або ми завжди будемо потрапляти в пастку того, що цей матеріал, цей підручник, цей словник, чи ще щось, ми до нього настільки звикаємо, що ми вже не хочемо брати його в руки. І отак тоді люди не хочуть ходити в школу, не хочуть ходити в студенти в інститути, займатися через те, що ну там якби це все постійно одне і те ж саме. Ця нудьга. Це просто страшна річ. Тому, але якщо ми маємо англійську, французьку, німецьку, у нас вже є можливість переключатися, да, на різні мови. І якщо ми ще й підготували матеріальну базу, в смислі на один, на кожен підручник або на кожну мову, пробачте, на кожну мову, ми заготували кілька підручників, ну десь там 3-5, зараз іноді можна 10 підручників шукати, то ми вже з вами не пропадемо. Дивіться, що ми робимо. Ви можете мені зразу ставити запитання, як згенерувати цей інтерес апріорі. Про мову. От беремо просто новий підручник, якийсь новий підручник. Підручники, до речі, ми тримаємо на столі тільки таке правило. На столі їх тримаємо тільки тоді, коли ми безпосередньо займаємося з підручником. Весь інший час його треба потрібно ховати десь під стіл, десь якісь шухляди, щоб підручники ніколи не були у нас на очах, щоб у нас зберігалося свіже ставлення до них. Так от, беремо підручник, який нам подобається. От ми відчуємо, а от цей підручник нам цікавий. Не пояснюємо самі навіть причини. І починаємо з ним працювати. Як тільки ми відчули, що у нас вже є це почуття, якби доведено до якогось піку, до якогось максимального рівня, нам потрібно припиняти і переносити, в смислі, ось з цим почуттям, яке залишилось, а воно завжди навіть, от воно триває в нас певний час, ми маємо його перенести на інший предмет. Взяли, перенесли на французьку. Там у українську є навіть взагалі правило пі 3 і 14, да, з математики. От це має бути формула того, як часто ми переключаємося на інший предмет. От. Потім попрацювали трішки з французьким, хоп, перенесли. Навіть уже тут можна так. Навіть якщо підручник, як, от, наприклад, ви взяли новий з англійської мови, да, який ви відчуваєте, о, вам дуже хочеться, там підручник. Назвіть кого, я вже давно ними не займався, але шкільні підручники колись були дуже хороша серія для школи, якраз мені чомусь вони дуже подобались. От, а там можна щось взяти. Точно французький, німецький теж були для школи середньої хороші підручники. Я зараз в попередніх передачах там десь в мене є. От, ну от, наприклад, ви взяли якийсь підручник і вам він подобається, перенесли інтерес, або з цим інтересом ми починаємо працювати, переключаємо, переходимо на іншу мову. Це може бути французька, німецька, якщо у нас три мови, ми з цими трьома мовами переносимо, да? Працюємо трішки якийсь певний час, ну не затягуйте довго, дивіться, щоб він не вигорів. Якщо у нас буде символом того, або знаком для нас того, що нам потрібно переходити, або що ми вже запізнилися з переходом на інший предмет, з переключенням на нього. Це тоді, коли ми починаємо позіхати, да? Або вже якби не слідкуємо те, що там є, що нам робиться. Тому бажано завчасно переключатися на інший предмет. І ми в будь-якому порядку можемо рухатися от в цій трійці, а можемо переходити на автодидактику, щоб якісь нові правила там для себе повчити. Ще і Курінський радив при своєму житті, да? Я вже це пробую на практиці, що потрібно бажано ще підключити якусь одну східну мову, да? Ну, наприклад, японську. Можете мене запитати, чому не арабську, чому не китайську. Через те, що на арабській і китайській вам прийдеться шукати, Бог його знає, скільки років піде на те, щоб створити якусь певну базу словникову, підручники. Ну, підручники ще більш-менш можна було колись знайти. Але проблема буде зі словниками тлумачними, буде велика проблема з літературою це все придбати. Тому от з японською набагато легше. Через те, що через Amazon можна замовити фактично будь-що. І тоді вже в нас буде певна така рівновага між, скажімо, європейськими мовами,
До речі, сюди ж можна ще й українську внести, да? От. Між європейськими мовами і східними. Хоч ми, у нас якийсь буде збаланс створюватися. От ми будемо вже в цьому вигравати. Але ж головне для нас все-таки інтерес. Інтерес. От за цим потрібно слідкувати. Звичайно, хтось мене може запитати, а що якщо мені, наприклад, не потрібна англійська, французька, німецька, а я хочу, наприклад, займатися лише програмуванням. Ну, на здоров'я, є мови, є ж багато мов для програмування. Причому там не тільки для програмування, там є мови, якими самі програмуєш. Потім є мови, які ти пишеш для того, щоб ще щось робитися. Іншими словами, там можна знайти три напрямки, як мінімум три, чотири, п'ять напрямків, які будуть, або предметів, над якими ми можемо працювати, і оцей інтерес у нас буде обов'язково горіти. Да? Але без мов ми не зможемо зайти в культуру франкомовну, не зможемо зайти в німецькомовну. А потім бажано ще сюди, можливо, до мов підключити польську, через те, що поляки надзвичайно сучасні люди. У них були і є такі передачі про культуру, що це просто дивовижно, як вони до цього підходять, да, як елегантно, як так шляхетно, багато чого розглядають. От. Ну ось так, тому інтерес для нас важливе. Я вам показав, як приблизно переносити, от принцип от, такий. І пам'ятаємо ще раз, що інтерес – це почуття, і нам потрібно його старатися максимально досягати у всьому тому, що ми робимо. Тоді у нас не буде проблема з пам'яттю. У нас через те у нас буде насолода. Ну ось, підтримуйте, будь ласка, ЗСУ. Як тільки можна, на будь-якому рівні. Хай вам щастить, хай здохне Путін.